Вот эта сторона сильно била у нас. И трактора не у нас, конечно. И сейчас вот эту полось будем делать. Дадим врачу, пускай идет, сделает, наварит, как он хочет. Бо она дорого стоит. Сейчас пломба 600 лей, а сварка 300. Значит, варить лучше, чем пломбу ставить. Пломба на зуб. Да. Так от. А де Коля кладе, каже, що з арматури. З арматури буде точити. Тут машулька речі намала. Що за див? Гуляй? Не гуляй? Почему не може хороший, Коля. Лишось нову. А я то хланцає. Лишось нову кладе, так? І на щоб колотити ударом. Що ти ручку таку промастив? Ну, це. Ой, це теж варено було сюди. Дивіться, ще болі. Віце варено сюди. Віце варено. Теж варено. Да. Нема нічого хорошого, так? Не завалюйте його. Коротше, йде. А цей сам подшипник не дуже має, так? Подшипник не дуже має. Ну там гуляю Це сюди. подшипник ще б робив, так? Де робити? А їду вони гуляють. Бачу. Тут що він, а якщо взяти, такого додати і мало що має. І так немає, ну. Коротше, сунемо і назад, пробуємо відкрути, так? Нам має витри. Ну що я ще витирав назад і дав мені жол, блядь. Береш віце? Давай, гебрі. Чи взяти болгарку ці два, щоб не мусити? Бери, блядь, і кажу. І включи про. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop. Don't stop.
stop. Don't stop. Don't stop. Don't. Don't stop. Все придет с дома, что внутри это ящик полный, что есть, ну повыкидали. Як придется врач, я скажу, там Вот меняли эту ось, хочем менять, и подшипник внутри надо заменить там, внутри. Поменяем, Целевой. покажем, сейчас разберем, покажем какой. Ось вот там. Все сложнее брать, а то им